Дайте, будь ласка, просто дорогу прийти на машини. Друзі, так, не потрібно. Будь ласка, Міра, наче ти. І якби люди не говорили, то політики б мовчали вічно. Тому дякую всім людям, дякую вам всім. Хочу сказати дякую тим, хто бажав мені добра, тому що завдяки вам я вижила. Хочу сказати дякую тим, хто бажав мені зла, тому що на зло вам я вижила. І хочу сказати дякую тим, хто був байдужий. Дякую за те, що не мішали. Дякую всім. Щасливо. Добре надії! Україна! Вона тут все! Україна! Вона тут все! Україна! Вона тут все! Хай живе! Вона боса була? Боса була?